Насправді, Наталя, це глибинне запитання, тому що що нас чекає, ну, я не готовий сьогодні сказати. Очевидно, нас буде цікавого чекати, але разом з тим драматично. От я послухав зараз з задоволенням дискусію Віталія. Віктор Біщук, дуже, по-перше, Віктор аплодує за все сказані тези, абсолютно погоджуюсь з ними, і мені сподобалося апелювання Любомира. Ви, з одної сторони, товариство, обидва праві. Я би хотів би дещо вклинитись в неї. І дивіться, історія наступна. Ми маємо подякувати сьогодні Володимиру Зеленському. Знаєте за що? За цей фарс, який ми сьогодні з вами побачили. Саме цей фарс сьогодні показав якість наших політиків. Я не маю на увазі тільки слух. От сьогодні згадували за Батьківщину. Я би дуже хотів би, я просто до сих пір не міг зрозуміти позицію саме цієї партії, тому що коли їхній депутат прийшов, виступив з красивою, неймовірною промовою. Вона дійсно була така бомбова. І тут потім раз, і Батьківщина, окрім двох голосів, Юлія Володимирівна, в традиційній собі манері, не прийшла на засідання, підставивши своїх депутатів. Саме вона їх, грубо кажучи, я це знаю. Я мав можливість поспілкуватися з окремими депутатами. Вона, по суті, різко поставила питання Руби. І тільки один голос проти. І це теж для виборців, товариство. От я просто зараз хочу до аудиторії звернутися, до телевізійної, до студії. От ви сьогодні бачили оце театральне дійство. Зараз ми не про Разумкова, ми до нього потім повернемось. От подивіться, вам сподобалось? Підніміть руку, кому це сподобалось, цей фарс. Рук не бачу. А тепер, коли ви будете йти на дільниці, подивіться в дзеркало, а потім ще раз подивіться саме це засідання. І потім запам'ятайте оті політичні торгові марки. Не партії, а торгові марки. Так буде це коректно сьогодні сказано. Оце те, що ми сьогодні можемо сказати про серію опозиційних сил, які себе говорять опозицією. Я хочу окремо привітати і дати привіт людину, яку я знаю з Батьківщини, Михайлу Цимбалюку. І до вас звернутися, товариство, коли буде от Михайло Цимбалюк чи інші представники Батьківщини, які натиснули зелену кнопочку сьогодні, будуть говорити про узурпацію влади, перебувайте зразу, показуйте це голосування. Товариство, ви до цього дійшли. Ви, по суті, легітимізували те, що вас як мафію, вас втягнули в цю гру. Ваших би голосів було би достатньо, щоб зняти було сьогодні Разумкова. Але ви підіграли. Очевидно, тим позбавивши себе права називатися опозицією. Тобто ви є частиною сьогодні цієї команди. Подобається вам це чи не подобається? Це ваша має бути політична відповідальність. Оце я просто говорю для того, щоб ми розуміли, усвідомлювали, що нас чекає. Нас чекає, дійсно, має бути еволюційний шлях. Це має бути дійсно політики відповідальні і ті, які несуть сенс, зміст і говорять про сьогодення і як будувати від сьогодні майбутнє. Вчорашні історії, тому подібне, це дискусії експертні і історичні. Ми повинні виходити не симулякрами, а з конкретними рішеннями. Сьогодні ми маємо, по суті, я не скажу, що це знищення парламентаризму, це просто показано, на якому він сьогодні є стані. І я дійсно побоюся, от Любомир говорить, наша справа вулиця. Вулиця – це щоб зупинити розвал і червоні лінії, а далі має бути будівництво. Це трошки інший підхід, це рутинний підхід, нудний. Він не такий хайповий. І це головна проблема. А тепер повертаємося до процесів і процедур. Чи були порушені регламентні процедури стосовно зняття Разумкова? Так, вони були. І Батьківщина сьогодні, як одна, я просто чому апелюю, бо я часто в вашій студії з Михайлом Цимбалюком зустрічаюся, наприклад, да? І ми ж дискутуємо грамотно. Ми не маємо зараз з Михайлом Цимбалюком зв'язку, тому я розумію, тому таки заочна дискусія, саме я заочно, це не наїзд, це просто для того, щоб і глядач, і ті, хто голосує, і ті, хто буде потім слухати, ви завжди зможете цю тезу мою із апелювання прокрутити, йому показати, він зможе відрефлексувати. Або я сподіваюся, ми зустрінемось з ним неодноразово в ефірах. Але дивіться, коли говоримо про некомпетентність влади тощо, і ми хочемо провести дострокові вибори, ваших голосів для цього не треба було сьогодні. Тому ми говоримо про фарс і обман. Я хочу, щоб ми перестали один одного обманювати. Чи помилявся Разумков на посаді голови Верховної Ради? Так, очевидно. Чи несе він відповідальність за те, що він був в цій компанії? Так, і сьогодні його відповідальність зайшла. Разом з тим,
Дмитро Разумков має непогані стартові позиції, як вже впізнаваного політика, який був, ну погодьтеся, далеко не найгіршим головою Верховної Ради України, зокрема за останній період. І в нього є в активі, як мінімум, те, що він поборов кнопкодавство, ввівши сенсорну кнопку. Є. Ну, скажімо, стримувати навіть оцей турборежим і іноді аж занадто популістичні ходи – це теж момент важкий і несправедливий. Так він збудував непогану комунікацію, в принципі, між різними фракціями, практично всіма. Його позиція стосовно Медведчука. Мені вона може не подобатись з точки зору ідеології. Мається на увазі, тому що мені теж подобалося швидке рішення, що проти Медведчука, відповідно його структур, бізнес-структур медійних, вели санкції. Але є іще одна річ, яку повинні ми всі з вами усвідомлювати. Якщо держава діє в неправовий спосіб, порушення Конституції України, то потім за помилки владних інституцій, точніше тих, хто називається влада, ми від імені держави, як платники податків, платимо потім компенсації за програшні справи в Європейському суді з прав людини. Назар може підтвердити мої слова. Ну це ж правда, правда. І тому на цьому настоював, власне, Разумков. І тепер, коли ми говоримо про закони і так званий олігархів, чи буде він оскаржений в Конституційному суді? Так, і це питання часу. Олександр, я би хотів... Олександр, я перепрошую. І ще важливе, Віталій, я просто завершу думку. Я хочу, щоб ми зрозуміли, от ми в цій нашій сьогоднішній студії, ми не раз все ж акцентуємо, що ну, ми зараз не суто про персоналію Разумкова. Ми говоримо про спікера, який намагався бути спікером парламенту. А далі ми будемо мати спікера, який, ми ж не знаємо, який він буде, правильно? Ми можемо здогадуватися, яким буде дивіться, пан Стефанчук. Віталій, демо-версію, я ж, власне, підводив. Демо-версію ви бачили одного із потенційних спікерів минулого пленарного тижня. Тобто ви бачили, як ухвалювався законопроект антиолігархічний. Він ухвалювався з порушеннями процедури. Він був якісний, він був з колізіями. Бог з ним. Що відбулося в п'ятницю? А в п'ятницю відбулося те, що зі стенограми зробили переказ. Тобто це коли ви в школі пишете диктант, от пам'ятаєте, у нас було диктант і переказ. Є різниця між тими двома матеріалами? Очевидно, що є. Стенограма – це документ строгої звітності. От як сказали оце слово, воно так і звучить. Там не може бути змінено абзац тощо. Так от навіть оцей процес дає можливість будь-якому олігарху потенційному, навіть якщо він є таким, якщо проти нього застосується закон, виграти в Європейському суді з прав людини суд проти держави, і відповідно ми з вами будемо платити за недолугість цього закону. Оце є дуже важливий момент. От. І тому, розумієте, коли я чую з уст президента України, що регламент нам заважає і далі по тексту, регламент – це закон. Або змінюємо закон, правовий спосіб, і тоді рухаємося далі, або його виконуємо. Оці постулати, на якими намагався артикулювати увагу Дмитро Разумков. Знову ж таки, спікер Верховної Ради України. Чи буде дотримуватися позиції потенційний голова Верховної Ради? Якщо це буде умовно Веніславський, хоча я не бачу його серед кандидатів, а даремно, він би міг би мати, мені здається, консенсусний варіант. Мені так здається. От, Стефанчук, ну, рівень Стефанчука ми з вами бачили, коментувати вважаю щось зайве. Почули, Олександр, а так ще коротко, вже завершуючи змову з вами, як ви гадаєте, чи оця історія з спікером, яка наклалася в часовому проміжку на розслідування справ офшорів, щоправда, задавнених президента Зеленського, чи можна зараз говорити, що у Зеленського і його команди є певна точка або неповернення, або, можливо, біфуркація, коли команда піде в інший бік? Як ви гадаєте, що далі? Але коротко, прошу, в півтори хвилини. Дивіться, по команді, по слугах народу, в них тільки все починається, і починається, чим буде ближче до виборів, тим більше вони будуть один одного добивати, знищувати навіть за місце просто потрапляння в списку. Прохідну частину я просто промовчу, там це буде просто драматургія, яку Голлівуд, можливо, навіть не бачив. Стосовно оцих от справ, які там теж згадували, там по Укрексімбанку і по меру там Одеси тощо, мені здається, що це просто спроба переключити нашу всю увагу, власне, от від Укрексімбанку, да, відповідно, і від цієї історії, що зараз з'явилася стосовно офшорів. А точка біфуркації, все, вона пішла. Далі просто буде залежати від того, наскільки суспільство, точніше, громадяни України будуть себе комфортно почувати, переживши зиму,
Це перший момент, це економічний і соціальний фактор. І другий момент, наскільки сьогодні на опозиційному фланзі з'являться люди, принаймні системної і послідовної позиції, а не так, як от сьогодні Соболєв сказав одне, а голосування «Батьківщини» було інше. Тобто це коли звук з картинкою не справляється. Тобто і вони будуть мати підтримку, але вже не таку значну. А тут питання, хто буде сьогодні заходити на це електоральне поле. Це дуже, дуже важливо, тому що люди хочуть мати спокійне, справедливе, головне справедливе життя і прогнозоване.